Спостережна місія ОБСЄ повідомляє про вивезення вугілля, а також вантажу 200 до Росії. Про це йдеться у відповідному звіті комісії. Як зазначають спостерігачі, на контрольно-пропускному пункті у Гуково місія зафіксувала постійний рух вантажівок, які перевозять вугілля з Луганської області в сторону Російської Федерації. Причому, як зазначають у звіті, російські митники перевіряють, щоб на пункті виїзду з Росії самоскиди були пустими. Також, як і в минулі тижні, до Росії з України вивозять на вантажівках зі спеціальним маркуванням тіла загиблих, а також поранених і хворих осіб. Нагадаємо, 11 листопада за повідомленням РНБО через закритий пункт пропуску Довжанській Луганської області здійснювалося вивезення вантажу 200, ймовірно, військовослужбовців Російської Федерації на 5 вантажівках, які належать Ростовській похоронній службі.